11 вересня у міському парку відбулось дитяче свято «Мініміс Славутич 2024», в якому взяли участь 12 дівчат віком від 2 до 6 років. Були, як у дорослих, три виходи – національний костюм, екомода. Батьки власноруч створювали одяг з підручних матеріалів і вечірній вихід. Особливий інтерес глядачів викликав еко-вихід, де кожна сукня мала свою історію. Було важко вибрати одну переможцю, тому кожна учасниця отримала свій титул, який придумали батьки, і корону, тож усі дівчата відчули себе принцесами. Але все ж титул «Мініміс Славутича 2024» отримала учасниця під номером 3 Домініка Каченко. І цікавий епізод відбувся у фіналі конкурсу. Хочемо від усіх мам вам подякувати. І з мамами таку замовили для вас статуетку. За любов до дітей міста, подяка від мам Славутича. Ви дійсно цього достойні, тому що всі заходи ви завжди підтримуєте. Завжди знаходите кошти, час. І жодного свята не відбулося без вашої підтримки. Тому ми вас дуже поважаємо і любимо за це. Дякуємо вас. Ну, я думаю, що в першу чергу ми маємо дякувати нашим захисникам, які дали можливість нам і цей захід провести навіть під час тривоги з перервами. Дякую всім організаторам, учасникам і, мабуть, окремо дякую матусям, які готували всі ці сукні, бо трошки був до цього дотичним, це просто неймовірно. Щиро-щиро вам дякую і всім нам перемоги. Слава Україні! Завершили свято веселими танцями з ростовим зайцем від агенції «Капризуль».